Генрі дари волхвів, стислий переказ торгуючись з продавцем овочів, бакалійником і м'ясником так, що горіли вуха, Дела назбирала всього долар і 85 центів. На ці гроші вона повинна купити подарунок на Різдво своєму чоловікові Джиму. Джим і Дела знімають мебльовану квартирку, обстановка якої не те, щоб говорила про злидні, а скоріше про красномовну бідність. У цій сім'ї два скарби, розкішне волосся Дели, перед яким померкли всі коштовності самої цариці, і золотий годинник Джима, якому позазрив би сам цар Соломон. Дела зупинилася біля вивіски всілякі вироби з волосся. За 20 доларів вона продала свій скарб і на виручені гроші купила Джиму платиновий ланцюжок для його годинника. Готуючи чоловікові вечерю, вона молилася, щоб йому не розподобатися з короткою стрижкою. Прийшовши додому, замерзлий без рукавичок, Джим чи то з подивом, чи то з жахом, чи то з гнівом розглядав свою дружину. Ніяка зачіска стрижка або інша причина не можуть змусити Джима розлюбити свою дружину, але він ніяк не міг усвідомити факт, що у дели більше немає волосся. Нарешті Джим витягнув з горток, в якому був набір черепахових гребенів з дорогоцінними камінчиками, предмет таємних бажань Дели. У відповідь вона піднесла чоловікові ланцюжок, але її подарунок, як і подарунок Джима, довелося поки заховати. Джим продав годинник, щоб купити дружині гребені. Волхви Ті, хто завели моду робити різдвяні подарунки, були люди мудрі, тому їх дари були з обговорених правом обміну в разі непридатності. Ці двоє були наймудріші, так як пожертвували одне для одного своїми найбільшими скарбами.